дуже чітко констатували, що цей комуністичний режим знищував українців саме з однією метою – не дати можливості створити українську державу. І було дуже чітко встановлено, що було знищено 4 мільйони дітей, українських маленьких дітей, із 10 мільйонів 500 тисяч загальної чисельності українців. Крім того, експертами були зроблені відповідні висновки, що це був комуністичний тоталітарний режим. От тому і потрібна була експертиза, вона є такою квінтесенцією всіх цих досліджень, квінтесенцією всіх тих джерел, які вже є і які ще, очевидно, будуть знайдені, але вже тенденції для того, щоб їх шукати, є. І тому експертиза є нашим висновком. То, очевидно, ми виходимо на 10 мільйонів. Ось так. І причому ця цифра була оприлюднена ще в 34-35 роках. Не зрозуміло, чого тільки дві кримінальні справи за 30 років Україна спромоглася зробити. А потім ми хочемо заявити, що нас там хтось не визнає в світі, або чого не визнають в світі. Тому що ми повинні це визнати в самій Україні. І визнати юридично, і поставити на цьому крапку.